Йшла коляда, рипів різдвяно сніг, де снігу не було, там уявлялось, і обруси святкові легко слались, коли відкрито й гарно на поріг ставав вертеп і тайни відкривав тисячолітні. Хлопчик тільки плакав, злякався ірода, ставав під добрим знаком майбутній рік і рід, що не пропав. Хрестилася прабаба у куті, судьба не раз її в житті дурила, і обсипались пір'ям білі крила, ставали невагомі золоті. Світилась правда, справді ж, бо свята, і навіть смерть не підла за спиною. Природно у гурті стояла із косою, щоб віншувати на многії літа.